приїхала до Новоса, хочу купити щось на завтра. Не знаю, що буду готувати. На сніданок, напевно, сирники зроблю. Зараз візьму все на них. І ще хочу якусь, типу, як тушену картошку. Не знаю, з чим. Буду гуляти думати. Ви бачили ціни на творог? Я трохи шокована, чесно кажучи. Дивіться. Тут є по знижці, я, напевно, його візьму від Новоса. Але ціни капець. Дивіться. Жесть. Я казала про творог, а ви бачили ціни на сметану? Ну, типу, дивіться, 60 гривень. 60 гривень, 50, 54. Я в шоці. Візьму ще, напевно, банани якісь. Я вже вдома, показую, що я купила. Взяла ось таку плівку. Затягувати. Мені оця подобається, цієї марки. Вона дуже класно тягнеться і вона липка така. Класно затягує. Взяла декілька штук. Далі взяла 6 бананів. Це мені для сирників і для фруктового салату. Я вирішила, що ще хочу фруктовий салат зробити. Коротше, набрала такі бідолашні, які там по одній, по дві штуці. До фруктового салату я ще взяла нектарин, дві штучки, і взяла ще дві грушки. От. Так, далі я взяла туалетний папір, цей творог, сир взяла, отой по знижці, що я показувала, 9%, я зазвичай беру 5%, але по знижці взяла цей. Таку сметану взяла також, вона, по-моєму, була найдешевша з тих, що я там дивилась, 10%. От, і я вирішила приготувати печеню, тому я взяла свининку, це шашлик з йогуртом охолоджений, беру завжди шашлик, який по знижці, бо там відбірні кусочки, мало жирку, ну, мало жиру, от вони ще приправлені і завжди беру, коротше. От, картоплю. Мий! Приєдні, нанесіл залізно. І морку взяла. Ну, цю печеню, смажену картоплю, ой, смажену, тушену картоплю я буду робити з, ще сюди добавлю цей гарбуз. У мене є заморожений, то я вирішила, щоб його, він ще з прошлої осені заморожений у мене. Щоб його доїсти, то вже зроблю тушену картошку. Ось. І це все в мене вийшло на 513 гривень. Буду готувати печену картоплю. Тут у мене шашлик сини з йогуртом 608 грам. Тут у мене заморожений гарбуз, морква і картопля. В принципі, це все, що мені потрібно для приготування. Ну, ще буду використовувати сіль, приправи, все, в принципі. М'ясо я нарізала з такими маленькими шматочками. Морку я нарізала такими кубиками. І ось гарбуз у мене ось такими штучками. Закинула все в кастрюлю, зараз залишилась лише картопля. Картоплю нарізала ось такими квадратиками. Налила водичку і буду тушкувати до кипіння. А потім я посолю, добавлю приправ і потім на маленькому вогні вже буду там, може, час-півтора тушкувати до готовності, щоб вона так прям гарно протушилась. Це в мене такий швидкий варіант тушкованої картоплі. Тому що зазвичай я м'ясо тушу на сковорідці, піджарю, морку я натираю, також можу там трошки піджарити. Цибулю я, до речі, не додавала, тому що там в самому м'ясі був марінад з цибулькою. От. А зараз в мене не дуже багато часу, тому я все закинула, все затушкую, воно також виходить дуже смачно. Із приправ я додавала вялені томати, паприку, сіль і перчик. Ще лаврушку поклала. Зараз додавлю трошки борошна, щоб загустити трохи підливку, щоб вона не була такою рідкою. Я додаю десь 1-2 ложки. Зараз я на око насиплю приблизно. Перемішаю і ще трошки його прокипячу, щоб гарно загустилося. Подивіться на цю красу.
Ще смакота. Запах класний. Все розварилося чудово. Дякую за перегляд. Всім пока.